звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Останнім часом багато власників квартир самовільно переплановують своє житло. А чи несуть вони відповідальність за такі роботи і які види переплануваль неприпустимі, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Більшість громадян схильні вважати куплені та приватизовані квартири своєю абсолютною власністю. Тому без довгих роздумів проводять там будь-які перебудови. До елементів перепланування житлових приміщень належать перенесення і розбирання перегородок, перенесення і влаштування дверних прорізів, улаштування і переустаткування тамбурів, прибудова балконів на рівні перших поверхів багатоповерхових будинків. Переобладнання – це улаштування в окремих квартирах багатоквартирних будинків індивідуального опалення та іншого інженерного обладнання. Перенесення нагрівальних, сантехнічних і газових приладів, влаштування і переостаткування туалетів, ванних кімнат, вентиляційних каналів. При проведенні робіт слід враховувати наступне. Проведення робіт не повинно порушувати законні права та інтереси інших громадян. Втручання в будь-які конструкції може призвести до їх суттєвого пошкодження або руйнації. Перепланування, переобладнання та реконструкція мають різні алгоритми дій та спричиняють зовсім різні правові наслідки для власника квартири. Державними будівельними нормами допускається збільшувати площі житлової кімнати, санвузла, ванної кімнати за рахунок передпокоїв, вбудованих комор та шаф та внутрішньоквартирних коридорів. Також дозволяється об'єднувати приміщення кухні та житлової кімнати в єдину кухню їдальню і влаштовувати вхід з кухні в житлову кімнату. При цьому житлова кімната, якщо це кухня газифікована, повинна бути мати вихід, точніше, в негазифіковане приміщення. Також дозволяється державними будівельними нормами влаштовувати суміщені санвузли, тобто об'єднувати ванну і туалет в житлових квартирах, незалежно від кількості житлових кімнат. При переобладнанні і переплануванні забороняється розміщувати кухні і санвузли у ванні кімнати, туалети над і під житловими кімнатами. При влаштуванні кухні їдальні в окремій квартирі не допускається розташовувати трубопроводи і кухонне інженерне обладнання над і під житловими кімнатами, утеплення існуючих балконів і лоджій, улаштування нових віконних прорізів і розширення існуючих віконних і балконних прорізів, зміна форм і кольорів віконних рам і балконних дверей. Самовільне переобладнання квартири зі знесенням несучих конструкцій, стін, перегородок призводить до зниження міцності та надійності конструкції будинку в цілому, а в окремих випадках може стати причиною руйнації споруди. Відповідність за шкоду, завдану сусідам, несе власник квартири, який вів роботи з перепланування без погоджувальної в установленому законом порядку проєктної документації. Чинним законодавством передбачена адміністративна, кримінальна та інша відповідальність за самочинне виконання робіт з перепланування та переобладнання. Це сума, це і штрафи, і безпосередньо позбавлення волі, якщо такі роботи можуть призвести або призвели до якихось тяжких наслідків та пов'язані з небезпекою для проживання мешканців будинку чи взагалі громадян. Якщо ви є власником квартири і мрієте перепланувати своє житло та не знаєте процедури узаконювання перепланування, для економії сил і часу краще все-таки зверніться в спеціалізовані організації. Там вам підкажуть, як законно виконати перепланування та переобладнання, допоможуть підготувати необхідні документи, одержати узгодження, увести приміщення в експлуатацію. Отримання дозволу та узаконення перепланувань може відбуватися в адміністративному та судовому порядку. В місті Вінниці з 1998 року функціонує міжвідомча комісія, яка розглядає питання щодо перепланування квартир, надання дозволу юридичним та фізичним особам на перепланування та переобладнання квартир в житлових та багатоквартирних будинках та гуртожитках і розглядає питання щодо можливості прийняття в експлуатацію перепланованих або переобладнаних житлових та нежитлових приміщень в багатоквартирних житлових будинках
та в гуртожитках. Якщо людина хоче здійснити якісь роботи або ввести в експлуатацію, значить об'єкт, їй потрібно звернутися в міське комунальне підприємство, Вінницьке міське бюро технічної інвентаризації з відповідною заявою та пакетом документів. Безпосередньо її ознайомлять, з яким пакетом документів їй потрібно звертатися на цю комісію. БТІ місцеве, воно організовує роботу комісії. Комісія в нас засідає не менше, ніж один раз на місяць. Після розгляду заяви та пакету документів рішення комісії оформлюється відповідними та протоколами. Комунальне підприємство готує відповідні проекти рішень виконкому про затвердження актів комісії щодо прийняття переобладнаних та перепланованих об'єктів до експлуатації. І вже далі виконком приймає рішення, затверджує чи не затверджує ці акти. Міжвідомча комісія є консультативно-дорадчим органом при виконавчому комітеті міської ради. В основі пакета документів, що розглядається на комісії, лежать відповідні матеріали, виготовлені ліцензованими проектними організаціями. Для отримання дозволу на перепланування чи переобладнання перелік документів для кожного заявника індивідуальний, в залежності від складності робіт у квартирі. Бувають випадки, що при реплануванні дозвіл необхідно взяти у сусіда. Наприклад, випадок, якщо людина хоче збільшити площу санвузла за рахунок внутрішньоквартирного коридору, наприклад, то він має згоду взяти у сусіда, який поверхом нижче. Отож, щоб не було жодних проблем, при переплануванні житла вам необхідно. Крок перший – визначіться з роботами, які плануєте провести. Крок другий – для законного виконання перепланування оформіть дозвільну документацію. Крок третій. Зверніться до міжвідомчої комісії, яка розглядає питання щодо надання дозволу на перепланування та переобладнання. Крок четвертий. Провівши всі заплановані роботи, зверніться до комісії для введення в експлуатацію свого житла. Крок п'ятий. У законно переплановані та переобладнані квартирі живіть собі в радість. Отто, щоб у вас не було проблем з переплануванням та переобладнанням власного житла, вам необхідно зібрати усі дозвільні документи і розпочинати заплановані роботи. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо допомогти у вирішенні ваших питань.